жодних ботів. Він усе пише сам. Це вже мова про заступника голови Ради безпеки РФ Дмитрія Медведєва. Усі свої недолугі дописи у Телеграм він робить власноруч. Про це політик заявив особисто і максимально пафосно. Як ви прекрасно розумієте, за мене таку штуковину ніхто не напише. Він просто побоїться. Він скаже, ти що, збрендил, що ли? Значить, тільки я можу таке зробити. Вот. Я вважав і вважаю, що соціальні сети, звісно, мають велике значення в сучасному світі. От подобається це комусь, не подобається. Але це та реальність, з якою ми зараз стикнулися.